Доброго дня. ГЕС плюс Файрлі, лот номер 25. В ньому буде 28 одиниць одягу і плюс 4 одиниці верхній одяг. Починаємо з джемпера ГЕС. Джинси від ГЕС. Розміри в лотах хороші, від XS до XL. Сукня від Файрлі. Боді від ГЕС. В кожному лоті є або 3, або 4 боді. Ось таке шикарне мережево. Брендована фурнітура. Джемпер від ГЕС. Джинси ГЕС на довгоногу дівчину. Сукня від Файрлі. Кардиган від Файрлі. Кардиган з шерстю. Давайте ближче подивимося етикеточку. У нас 15 шерсть, 10 ангора. Блуза від ГЕС. Об'ємний джемпер від Файрлі. Він з шерстю. Класичні брюки від Файрлі. Святкова сукня від Файрлі. Кардиган від ГЕС. Ще одне боді від ГЕС. Дуже гарний лавандовий кольор. Брюки від ГЕС. Висока посадка. Шерстяна сукня від Файрлі. Давайте її ближче глянемо. Дивіться, як знизу гарно оздоблено. Така ніби збита шерсть. Переходить в шовк. ГЕС. ГЕС. Дуже стильна модель. Джинси від ГЕС. Сукня від Файрлі. Джемпер від Файрлі. Дуже гарний колір, колір лайм. Брендована фурнітура. Ще одне боді від ГЕС. Кардиган від Файрлі. 90% шерсть. Брюки Палаццо від ГЕС. Джемпер від ГЕС. Шубка від Файрлі. Також в кожному лоті є одна або дві одиниці від Just For You. В цьому лоті ось такі брючки. Також в кожному лоті є костюм від Monte Cervino. Він на флісі. І він рахується як одна одиниця. Тепер переходимо до верхнього одягу. В цьому лоті 4 одиниці верхнього одягу. Ось така крута джинсова курточка від ГЕС. Дуже стильна курточка від ГЕС. Курточка від ГЕС.
трьохчетвертний рукавчик. Ось так оздоблено. І остання одиниця – це ось таке стильне пальто від Guess. Є поясок. Нагадую, це лот номер 25, в ньому 28 одиниць та 4 одиниці верхнього одягу. Цей лот може бути ваш.